Степан Васильченко в бур'янах стислий переказ Життя нашого поета таке дивне, що можна називати плегендою, як би це не було насправді. Жив він у завороженні злими людьми країні, де була одна неволя панська, а друга царська. В одному слові Україна скільки смутку і жалю. Україна це тихі води і ясні зорі. Зелені сади, білі хати, лани золотої пшениці, медові та молочні ріки. Разом із тим це голодні, втомлені від важкої праці, обідрані люди, кріпаки. З 26 на 27 лютого, за старим стилем, 1814 року в селі Моринцях на Звенигородщині в хаті кріпака Григорія Шевченка народився син Тарас, майбутній великий співець України. Бабуся, яка допомагала матері при народженні дитини, сказала, що за її прикметами виросте неабияка людина, буде змагатися з панами та царями. Пройшов рік батько і мати на панщині, а сестра Катерина за няньку. і годує, і колише, і носиться з ним. А самі хочеться ще погуляти, з дітьми погратися. Посадить Тараса на вигоні в ромашках, побіжить та й забуде про нього на цілий день, згадає увечері, а в дитини вже і сліз немає. Всі проплакав, голодний та настрашений. Пройшло вже і п'ять років. Тарас цілими днями мандрує то в саду, то на леваді, то біля млину. До хати забігав лише за шматком хліба. Одного разу навесні, коли стара Шевченкова хата набирала привітнішого вигляду, сім'я вечеряла на дворі. Але всі були сумні, зажурені. Пропав Тарас. Раптом заскрипіли чумацькі вози, почулася пісня, і над перелазом з'явилася білява Тарасова голова із синіми очима. Рідні розпитують, де він був. Тарас розповів, що йшов полем і зустрів чумаків, ті розпитали, звідки він, та підвезли додому, бо йшов хлопець зовсім в протилежний бік. А ходив він туди, де сонце заходить, бачив залізні стовпи, що підпирають небо. І ті ворота, куди сонце заходить на ніч, як корова в хлів. Знову пройшов рік не любив Тарас сидіти в темній хаті, слухати сумні розмови про горе та злидні, але інколи нікуди від того подітися. Наслухається Тарас про панів та економів, як людей били, продавали, на собак міняли, засилали в Сибір та віддавали в солдати. Ясний на дворі день, а після того, як наслухається, і день стемніється, охмариться, та раптом заграє в ньому якась сила, винесе на двір. А назустріч несеться вірна подруга сусідка Оксана. Малий Шевченко будує курінь у бур'янах, грається там із дівчинкою. В кумів ходять одне до одного в гості, інколи і засне там, поки рідні, не знайдуть та не заберуть до хати. Святами Тарас бував у діда Івана, який був грамотний і читав людям про святих мучеників, інколи приходив кобзар і тоді весь народ збирався на майдані послухати його правдиві думи й пісні, розмовляють знову про панську сваволю, про те, що може увірватися терпець. Тоді просять діда Івана розповісти про мужніх аватажків Залізняка і Гонту. Дорослі, побачивши малого Тараса на причілку, радять йому іти погуляти, але той не хоче. Уночі ж ввижаються йому то пожежі, то гайдамаки. Вранці він робить і соняшника рушницю, злозини шаблю і біжить стинати голови будякам, уявляючи, що це ненависні пани. Звенигородчина співучий куток України. Там співають усі від чумаків до старих бабусь. Співав батько Тараса, сестра Катря, вулиці аж гудуть від пісень. Тарас із сестрою так виводили, що здивувався навіть сам дяк. Восени сидить Тарас за грамоткою разом із школярами в дяковій хаті. Якось батько спитав у Дяка, як там учиться його син. Учитель поскаржився, що дуже бешкетує, не допомагають навіть різки, але грамоту засвоює добре. Нудною та важкою була наука в тодішніх школах, але Тарас тягнувся і до неї, сподіваючись, що вона відкриє йому шлях до ясної та радісної долі. Якось хлопець побачив у дяка шиток синього паперу. Там були псалми, вірші, пісні, щедрівки. І Тарасові так захотілося зробити самому таку книжечку, обмалювати візерунками і вписувати туди пісні та вірші, що припали до душі. Перше горе, яке отруїло хлопцеве серце, смерть матері. Батько одружився вдруге, взявши вдову з дітьми, почалися сварки, бійки, докори, плач. Мачуха захищає своїх Тарасові ж, як найстаршому, правдивому та гарячому, перепадає найбільше. Якось у хаті пропало 45 копійок, звернули на Тараса, і він утік із дому. Три дні ховався в бур'яні, а потім його знайшов там Мачушин родич. І почалася розправа така, що сусіди побігли обороняти дитину сироту. Після цього Тарас кинув рідну хату. За ним, як руді мишенята, розбіглися його менші брати і сестри. Тараса непереможно тягла до себе все ж та школа, і він найнявся служити до дяка, щоб була можливість учитися. Дяк не дуже турбувався про хлопця, пиячів ганяв Тараса за милостиною або позичати. Побіг Тарас до Вільшани питати дозволу на учнівство хлопнянського дяка. У панській конторі посміялися з хлопця, сказали, що не віддадуть його маляреві, їм самим потрібен попихач на кухні. Тарас засперечався, то йому нагадали, що невільний кріпак можуть і розправитися з ним. Гостро відчув Шевченко свою неволю, упав у вічай, побіг до ставу топитися. Але якась невідима сила відштовхнула його від ополонки. Важко жити, а як же хочеться жити.